спати невозможно. Мусив всі вікна закривати, в хаті жарко, бо дітей буде, ну і запах іде. Це задушливий газ, який може викликати такі захворювання, як рак. Вони сплатили всього податків 885 мільйонів гривень до бюджетів різних рівнів. Сертифікований засіб вимірювання, сучасний, автоматичний, він зразу зняв всі питання. Ми на Рівненщині. Область на 3-му місці в Україні за площею лісів, а саме 40% її території засаджені деревами. Природньо, що це стимулювало розвиток деревообробної галузі. Підприємство поступово масштабувалося і регіон сформувався як промисловий деревообробний кластер. Ми ж прагнемо з'ясувати, як робота підприємств впливає на стан повітря та ґрунтів і чи є чинні норми в Україні достатніми для безпеки довкілля. Деревообробна галузь на Рівненщині є досить економічно важливою, тому що вона задає багато робочих місць для мешканців, але вона є і негативно, впливає на довкілля. Забруднюється атмосферне повітря пилом та канцерогенними речовинами, такими як формальдегід. Це задушливий газ, який може викликати такі захворювання, як рак, що дуже погано. Також скиди стічних вод скидаються прямо в річку. Ну, вони очищуються чи не очищуються, ми не можемо це точно сказати. Тобто це на підприємстві зараз не дуже перевіряється. Також обладнання створює шумове забруднення для людей і загалом екосистема Рівненщини негативно піддається шкоді. Деревообробна та меблева промисловість – один із ключових напрямів смарт-спеціалізації Рівненщини, визначений стратегією розвитку області до 2027 року. Галузь формує понад 15% промислового виробництва регіону. За даними Рівненської ОДА, підприємства регіону забезпечують 62% загальноукраїнського виробництва фанери, 43% деревостружкових плит і 72% окремих видів меблів, зокрема диванів-трансформерів. За даними YouControl Market, найбільшу виручку в секторі мають ТОВ «Кроноспан Рівне», ТОВ «ОДЕК Україна» та ТОВ «Свиспан Лімітед». За інформацією Рівненської ОДА, у 2024 році вони сумарно сплатили до бюджету майже 750 мільйонів гривень податків. Загроза пов'язана з тим, який в них виробничий процес, які хімічні речовини вони використовують, наприклад, для виробництва тих же ж плит ДСП, які клеючі речовини, які інші речовини, які використовуються в процесі виробництва. І залежати також від того, наскільки підприємство буде дотримуватися вимог природоохоронного законодавства, наскільки будуть встановлені необхідні фільтри, очисне обладнання, для того, щоб зменшувати викиди в навколишнє середовище, для того, щоб мінімізувати скиди у водні об'єкти. Тобто тут вже залежить від свідомості інвестора, суб'єкта господарювання, який на цьому об'єкті працює. Іван Нечіпорук понад 10 років живе у Костополі поруч із деревообробним підприємством. Раніше воно не замовкало, постійно, круглі сутки працювало. Оце почалась війна, бувало таке, що стоїть пару днів завод. Зараз, як бачите, вітер в ту сторону. Хоча це зараз не всі труби працюють, не на повну мощь працює. І чути звук, оце вночі ще крепше. Допустимо, цієї ночі спати невозможно. Мусив всі вікна закривати, в хаті жарко, бо дітей буде, і запах іде. Це зараз ми чуємо такий токсичний запах деревини і непонятно, це формалін, там клея, це все випаровується. Для всього району, хто тут проживає, це всі недовольні, всі обіжаються. А раніше зверталися, ще колись старий мер був, до війни, навіть років 10. Було так етапно, зверталися, і заяви писали, і мітинги робили. Це нічого не допомогло, нічого не поміняло. Якщо людина тривало проживатиме на території, де забруднене атмосферне повітря,
шляхом викидів з деревообробних підприємств, то можливі такі захворювання більш алергізуючого характеру. Це може бути бронхіальна астма, хронічний бронхіт, фарингіти, ларингіти, хронічні алергічні риніти, кон'юнктивіти. Також страждатиме серцево-судинна система, можлива гіпертонічна хвороба, порушення ритму. З боку нервової системи спостерігатиметься головний біль, безсоння, порушення сну, також дратівливість. За інформацією від Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації, вплив промислового виробництва на довкілля вкрай негативний, адже забруднюються всі обломки землі. У доповіді про стан навколишнього природного середовища в Рівненській області за 2024 рік в пункті про вплив на довкілля вони вказують: основними забруднювачами атмосферного повітря у 2024 році є підприємства деревообробної промисловості Кроноспан Рівне, ОДЕК Україна, Свиспан Лімітед. Наш департамент екології та природних ресурсів ОДА щороку випускає такий довідник, екологічний паспорт Рівненської області, в якому зазначає ті підприємства, які мають найбільші викиди. І відповідно там до цього довідника то ці підприємства дійсно в рамках своєї діяльності чи внаслідок своєї діяльності мають найбільші викиди в атмосферу. Звичайно, департамент екології про все відомо, але ми не можемо сьогодні стверджувати, що вони є понаднормовими. Ці підприємства працюють в рамках граничних норм по викидах забруднюючих речовин. Ми, в принципі, наше законодавство наблизили до стандартів викидів, принаймні в таких сферах, де є найбільше викидів. Там цементні заводи, коксові печі, інші такі металургійні виробництва. Тобто для таких великих підприємств ми апроксимували законодавство і норми по викидах, і ми його наблизили. Чи вони дотримуються цього? Це інше питання, на яке, на жаль, ми, напевно, не зможемо дати відповідь. Але ми плануємо, робота в цьому напрямку планується, крім таких технологічних норм викидів до певних технологічних процесів, які Міндовкілля останні 5-7 років затверджувало. Фахівчиня з адаптації до змін клімату та оцінки впливу на довкілля громадської організації «Екоклуб» Анастасія Яхнюк розповіла нам, чи дотримується підприємства норм викидів. Насправді не можемо підтвердити, тому що незалежні організації і взагалі громадськість не має права проводити перевірки. Навіть Державна екологічна інспекція обмежена в своїх повноваженнях, тому що в них є мораторій на перевірки. Також це дуже спірне питання, тому що самі підприємства вони не дають інформацію про забруднення. Їхнє обладнання фіксує забруднення. Тобто ми можемо сперечатися про те, наскільки достовірна є інформація, тому що ніхто інший незалежний орган не залучається. Тобто на території підприємств такі організації, як Держпродспоживслужба та екологічна інспекція, можуть проводити заміри лише за попереднього погодження з представниками компаній. Натомість єдина в області організація, яка має право проводити заміри поблизу території підприємств, це Центр контролю та профілактики хвороб. Власне, фахівці Центру контролю та профілактики хвороб регулярно досліджують в визначених точках і проводять дослідження середовища, зокрема проб води, повітря, ґрунту. І це є однією із важливих частин діяльності центру. Власне, дослідження відбуватимуться, власне, самі забір проб ґрунту, повітря та води досліджуються в наших лабораторіях, які відповідають вимогам ІСО. Слід сказати, що в нас вже декілька років просто паралізований і неефективний державний екологічний контроль. Чому? Тому що коли почався ковід, вирішив наш уряд, що треба оберігати бізнес, і ввели мораторій на перевірки бізнесу. Після ковіду почалося повномасштабне вторгнення, і в 2022 році, також в березні, Кабмін прийняв рішення про заборону здійснення перевірок бізнесу, для того, щоб, зрозуміло, війна, економіку треба розвивати, бізнес треба берегти.
Тому в нас на сьогодні діють цей мораторій для того, щоб вони вийшли на перевірку. Особа, яка скаржиться, це має бути тільки фізична особа, повинна довести, що завдається шкода, реальна шкода її правам, свободам, інтересам, чи завдається реальна шкода довкіллю. Тоді вона звертається зі скаргою, і Державна екологічна інспекція в області чи ДЕІ навіть України, вони мають звернутися до Міндовкілля, яке має надати погодження на позапланову перевірку. І, звичайно, що перевіряють ще також і дозвільні документи, можуть знайти якісь певні порушення, але це відбувається не часто. Тому зараз ефективність роботи що екоінспекції, що Держпродспоживслужби, майже мінімальна, тому що від моменту скарги, коли смердить жителям, і до моменту перевірки може проходити навіть до 3 місяців. Щоб побачити, як відбувається процес забору проб та лабораторні дослідження, ми виїхали разом з фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб. Дослідження проводили у 6 точках в зонах впливу 3 деревообробних підприємств: у селі Городок у межах житлової забудови, у селі Оржів на дитячому майданчику та в межах території закладу дошкільної освіти, у селі Обарів в межах житлової забудови, у місті Костопіль на території поліклініки та в межах житлової забудови. Відбір проб атмосферного повітря проводився з урахуванням метеорологічних умов, швидкості руху та напряму вітру, температури відносної вологості повітря, з дотриманням вимог щодо герметичності, транспортування та маркування проб. В атмосферному повітрі рахують вміст оксид вуглецю, діоксид сірки, діоксид азоту. Ці 3 показники потрібні для розуміння, чи безпечно тут жити людям. Також аналізують наявність та кількість формальдегіду та пилу. Це викиди, характерні саме для деревообробних підприємств. Проби ґрунту відбирали методом конверта із 5 точок для формування середньої зразкової проби із верхнього шару до 20 см глибиною, де накопичується більшість забруднювачів. Що шукають в землі? Насамперед сульфати. Їх наявність свідчить про те, що у ґрунт потрапили промислові стоки. Той самий формальдегід, знайдений у пробі, токсичний для рослин і мікроорганізмів, розкаже лаборантам про забруднення від хімічних, деревообробних та меблевих підприємств. Залишки нафтопродуктів вказують на розлив палива, інтенсивність руху, транспорту поруч. Якщо в результаті таких досліджень ми фіксуємо перевищення гранично допустимих концентрацій, ми інформуємо, в першу чергу ми інформуємо підприємство-забруднювач, ми інформуємо територіальні органи виконавчої влади, органи Держпродспоживслужби, Державну екологічну інспекцію, Державну службу з надзвичайних ситуацій. Це в випадку, якщо ми реєструємо значні перевищення гранично допустимих концентрацій, і Міністерство охорони здоров'я, якщо ми вже такі перевищення реєструємо як надзвичайну ситуацію. В результаті дослідження проб атмосферного повітря у Костополі в межах житлової забудови виявили найбільші показники діоксид азоту – 0,195 при нормі 0,2. Оксид вуглецю – 1,3 при нормі 5. У Городку в межах житлової забудови показники діоксиду сірки 0,92 при нормі 0,5. Формальдегіду 0,32 при нормі 0,35 знову ж у Костополі. Що ж до ґрунту, то маємо такі результати. Найбільші показники сульфатів виявили на території поліклініки у Костополі – 32,38 при нормі 160. В цьому ж місці найвищий показник нафтопродуктів – 56,67 при нормі 500. Формальдегід найвищий у Городку в межах житлової забудови – 0,57 при нормі 7. Можемо сказати, що за проведеними результатами було визначено, що немає перевищень і всі відібрані зразки відповідають нормам. Тобто, згідно встановлених норм і згідно встановлених вимог не визначається перевищення максимально допустимих та гранично допустимих концентрацій небезпечних речовин. Жодних перевищень, все в нормі за українськими стандартами, але фахівчиня з адаптації до змін клімату та оцінки впливу на довкілля каже, наші норми вищі, ніж у Європі. Загалом є інформація про те, що гранично допустима концентрація формальдегіду – це 0,5 мг на метр кубічний, що це в Україні зареєстровано, а в Європейському Союзі дуже низькі показники цього формальдегіду,
тобто ми перевищуємо. А також в Україні взагалі немає класифікації хронічного сумарного навантаження. Тобто, коли біля підприємств людина розташована, живе біля підприємства, і її оточують два таких деревообробних підприємства, як буває там в Костополі, там у нас, то людина отримує хронічне сумарне навантаження. Навіть якщо заводи декларують про те, що їхні викиди в нормі, то люди все одно отримують забруднення і звідти, і це перевантажує. Теоретично в нас законодавство завжди було, що кумулятивні ефекти повинні оцінюватися. Це було в нас колись і в законодавстві щодо дозволів на викиди треба було оцінювати. Також у нас це є в законодавстві про оцінку впливу на довкілля, коли нове підприємство або діюче підприємство, яке має якісь певні зміни в технологічному процесі, проходять процедуру оцінки впливу на довкілля, складають звіти з оцінки впливу на довкілля. В цьому звіті науковці мали би описати, які є підприємства довкола, які є фонові концентрації забруднюючих речовин, як ці викиди сумуються і так далі. Хто це може перевірити? Ну, в кращому випадку екоінспекція мала би це перевіряти, якщо вони прийдуть на перевірку планово чи позапланово. Ну, зараз вони не ходять на перевірки. Тому перевіряє, на жаль, ніхто, і відповідальності цих проектних організацій немає. Промислові підприємства вплив на довкілля компенсують грошима. Вони платять податок. Ідея в тому, щоб він покривав витрати на відновлення природи внаслідок роботи промисловості. Це спеціальний екологічний податок. Він сплачується тими підприємствами, які викидають в атмосферу певні речовини забруднюючі. Всі підприємства, про які ті підприємства, які ми говоримо, сплачують податок на екологію. І знову ж, якщо говорити про загальні цифри, то за 2024 рік вони сплатили 5 мільйонів 200 тисяч гривень. І вже за 2025 рік, за перше півріччя, сплатили 3 мільйона 100 тисяч гривень. Екологічний податок підприємства платять у бюджети держави, області та громади. Куди кошти спрямовують, це вже вирішують безпосередньо розпорядники. Ми колись проводили аналіз ефективності розподілення цих коштів обласними фондами охорони навколишнього природного середовища. Це іноді йдуть там до мільйони гривень на якісь публікації, які нікому не потрібні. В той час, коли там, наприклад, потрібні очисні споруди, сортувальні лінії, якісь там сміттєвози, а не часто там на це кошти є і не часто можуть отримати органи місцевого самоврядування на це кошти. Тому тут питання також є до ефективності використання коштів державних фондів, обласних фондів охорони навколишнього природного середовища, куди стікаються екологічні податки. Окрім екологічного податку, який сплачується за викиди, законодавством передбачені штрафи та санкції за встановлені порушення. Штрафи, санкції повноважена накладати Державна екологічна інспекція. Якщо такі порушення будуть встановлені, відповідно і санкції можуть бути накладені відповідно до законодавства. Вони там можуть бути різні. І якщо говорити про законодавство, які, скажімо, такі найвища міра, якщо можна говорити покарання, то це навіть до зупинки підприємства. Якщо такі порушення будуть систематичні, відповідно вони будуть доведені і дійсно встановлені факти. Та штраф за порушення, вимог до очистки стоків, там 1700 гривень. Насправді штрафи дуже низькі, знову ж таки є відповідні законопроекти, які мали би підвищити рівень відповідальності адміністративної за порушення вимог природоохоронного законодавства. Але поки що також немає політичної волі в Верховній Раді ці штрафи підняти. Бо в Польщі, наприклад, 10 тисяч злотих, це в Україні таких навіть штрафів немає, навіть близько. В Чехії, знаємо, там також біля 10 тисяч євро різного роду штрафи. В нас ці штрафи є дуже низькі, просто. Навіть штрафи в сфері порушення трудового законодавства в десятки разів вищі, хоча порушення природоохоронного і трудового законодавства – це також не зовсім співмірні речі, але містобудівне законодавство має також штрафи за порушення високі, а в довкіллєвій сфері, на жаль, штрафи дуже низькі. Всім вигідно безкоштовно користуватися природніми ресурсами і нічого за це не платити за порушення.
Щоб детально дізнатися про роботу підприємств, заходи безпеки та обсяги викидів, ми надіслали інформаційні запити до всіх 3 підприємств – Кроноспан Рівне, ОДЕК Україна та Свиспан Лімітед. Розпочнемо з Кроноспану. Перед тим, як побачити роботу заводу, ми вирушили до автоматичного посту моніторингу стану повітря, встановленого цією компанією. То є сучасна станція моніторингу стану повітря австрійського виробництва, яку підприємство придбало і встановило в 2020 році. В 2022 воно було передано на баланс Городоцької сільської ради, і в принципі вона здійснює моніторинг стану повітря в громаді по основних показниках, які є по звіту ОВД нашого підприємства. Такий пост не є обов'язковою вимогою законодавства про охорону довкілля, але тим не менше при проходженні оцінки впливу на довкілля ми взяли добровільне таке зобов'язання, придбали цей пост, встановили і в принципі дуже задоволені, що він є. Тому що сертифікований засіб вимірювання, сучасний, автоматичний, він зразу зняв всі питання. Підприємство інвестувало в цю станцію через тиск з боку місцевих жителів. Коли завод будували, громада чинила опір, побоюючись наслідків для екології та власного здоров'я. Люди виходили на мітинги, вимагаючи зупинити будівництво. Пост працює, кожен мешканець громади може онлайн 24/7 побачити, що ж відбувається в громаді. Ну і відповідно нема питань до того, що хтось когось обманює. Працює він в автоматичному режимі, тут не потрібне втручання людини, це сучасна технологія, в принципі найсучасніша, яка є в Україні. На жаль, немає такої практики по інших громадах поки що. Побачити результати вимірювання можна на сайті громади, там є посилання на сторінку, де основні ці показники відслідковуються в режимі онлайн. Тобто люди собі зайшли, подивилися, якщо хочуть, знову ж таки. Але тим не менше, дякувати Богу, поки що ніяких таких питань не було, тому що основне – це довіра. Коли є можливість перевірити, то тоді вже і немає якихось підозр, що хтось щось хоче приховати. Зі слів Юрія Дюга, рівень викидів залежить від обладнання, з яким працює завод. Використання фільтрів також зменшує шкоду довкіллю. Це установки, які мають наразі найменший рівень викидів з можливих. Тобто UTVS, цілі фільтруючі станції ВЕСП. Знову ж таки є більше 40 різноманітних фільтруючих установок. Якщо так порівняти, загальна вартість дорівнює десь 2 меблевим фабрикам великим, тобто тільки фільтруючі установки. Громада має право на занепокоєння, і це не є якимось екстраординарним випадком, тобто практика показує і по Європі є. При будь-якому виробництві громада зазвичай цікавиться, і є ті, хто більш схвильований, є ті, хто менш схвильований. Тому то є нормальний процес. Можливо, справді на початку не вистачало інформації про розуміння того, як буде працювати підприємство. Інші 2 підприємства надали нам виключно письмові відповіді, посилаючись на воєнний стан. ТОВ «ОДЕК Україна» у своїй відповіді зазначили, що на підприємстві проводяться щоквартальні заміри викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, а також лабораторні дослідження води. Компанія задекларувала плани модернізації для встановлення пилогазоочисних установок та запуску цеху з виготовлення брикетів для зменшення відходів. Однак у відповіді вони вказують, що підприємство не має чинних екологічних сертифікатів. ТОВ «Свиспан Лімітед» відмовилися надати інформацію, посилаючись на критичний статус підприємства та на заборону публікації фото чи відеооб'єктів критичної інфраструктури в умовах воєнного стану. Компанія підтвердила, що працює відповідно до дозволів, сплачує податки, але зможе бути більш відкритою лише після закінчення воєнного стану або припинення військових дій.
Юридично всі перевірені підприємства працюють в рамках чинних українських гранично допустимих концентрацій. Однак ці норми, як підтверджують наші експерти, є застарілими та значно меншими за європейські стандарти. Адаптація потрібна. В нас не всі сфери є адаптовані. Знову ж таки, ми частково цю адаптацію провели, наприклад, прийняттям закону, що встановлює інтегрований довкіллєвий дозвіл. Цей закон транспонує директиву відповідно Європейського Союзу. Але для того, щоб цей закон запрацював, треба підзаконні акти прийняти, треба розробити, деталізувати цю процедуру отримання інтегрованих довкіллєвих дозволів, треба позатверджувати оці європейського типу найкращі методи технології управління. Тобто багато ще роботи є для того, щоб це почало працювати. Знову ж таки, і має бути екологічний контроль, тому що без екологічного контролю ці дозволи будуть суто формальними, навіть ніхто не зможе перевірити, чи підприємство дотримується дозволу, чи воно дотримується цих найкращих технологій і методів управління, які затверджені в Європейському Союзі. Тому тут треба в комплексі екологічний контроль покращувати і впроваджувати, приймати підзаконні акти і впроваджувати цей закон.